Кадрові зміни в армії на найвищому рівні. Олександр Сирський – новий головнокомандувач Збройних сил України. Про таке повідомив президент Зеленський у своєму зверненні. Він подякував генералу Валерію Залужному за 2 роки захисту, за кожну перемогу, яких досягли, зокрема, і завдяки всім українським воїнам. Глава держави зауважив, що запропонував генералу Залужному бути і надалі у команді. Ну і, власне, більше про кадрові перестановки, про їхні наслідки ми поговоримо із Валентином Гладких, політологом. Пане Валентине, я вас вітаю в ефірі. Добрий вечір. Ну, перш за все, як ви розцінюєте це рішення? Якими, на вашу думку, були мотиви президента Зеленського? Деякі з них він озвучив у зверненні. Можливо, було ще щось, чого він не сказав? Я думаю, що ключовим мотивом все-таки була спроба щось змінити у тому, як Збройні Сили України, Сили оборони чинять супротив російській агресії, для того, щоб зробити ці дії більш ефективними. Тобто це жодним чином не применшує того внеску, який було зроблено паном Залужним. Ну, але, мабуть, ну, і Залужний сам, можливо, також це усвідомлював. Він, до речі, також визнавав у своїх колонках свою відповідальність за деякі невдачі або за деякі результати, які, ну, на жаль, не є настільки успішними, як очікувалося. Тобто я схильно думати, що це ключова причина. Я розумію, що, на превеликий жаль, деякі політичні сили впродовж тривалого часу політизували як посаду головнокомандуючого, так і персону головнокомандуючого. Тому я не здивуюся, якщо зараз будуть лунати якісь заяви і оцінки, і інтерпретації про те, що нібито в основі цього звільнення лежала якась і політична мотивація. Я схильний думати, що люди, які цю риторику будуть продукувати, вони наразі просто в такий спосіб будуть виказувати, що їх політика цікавить значно більше, ніж війна. А я схильний думати, що і Верховного головнокомандуючого, себто президента України Володимира Зеленського, і головнокомандуючого Валерія Залужного все-таки більше цікавить, ну, перемога української держави у війні проти Росії, ніж їхні політичні амбіції чи політичне майбутнє. Тому все-таки схильний, що основна причина – це спроба оновити підходи до того, як вести цю війну і збільшити шанси на нашу перемогу. І головне, дуже показово, що все-таки ця відставка, попри очікування цих, знову ж таки, деяких політичних сил і деяких політиків, вона відбулася в атмосфері безконфліктній. Тобто ми бачили, ну, і спільне фото, і спільну заяву, але мається на увазі заяви, які, по суті, повторили спільність поглядів на те, що відбулося, і спільність поглядів на те, що стало причиною такого кроку. І, звичайно, я сподіваюся, що Залужний, ну, і далі буде долучатися і використовувати з одного боку, з іншого боку, що і військове командування, військово-політичне керівництво української держави, ну, знайде спосіб, як використати знання, вміння Залужного для, ну, максимальних результатів. То я не думаю, що сталося щось таке катастрофічне, і, ну, сподіваюся, що дійсно ми побачимо зміну і підходів, зміну і принципів ведення бойових дій, і не тільки бойових дій. І це позначиться на результатах. А як думаєте, зважаючи на персону нового головнокомандувача, як зміниться стиль керування Збройними силами? Які саме зміни ми побачимо? Чим це відрізнятиметься від того, що було за головування Залужного? Дивіться, я ж не є воєнним експертом, я не є військовим, я є політологом. Тобто я можу винятково коментувати в тій частині, в якій це стосується політичних процесів. І я можу сказати, що пан Сирський, якого призначили на цю посаду, він не є новою людиною. Тобто він так само, як і Залужний, був в команді від самого початку повномасштабного вторгнення. Він так само брав активну участь в обороні Києва. Звільнення Харківщини – це також його досягнення. Так само брав участь у плануванні багатьох інших як оборонних, так і наступальних операцій. Ну, достатньо добре обізнаний з співпрацею з нашими партнерами. Тому я не думаю, що, ну, йому
забере багато часу для того, щоб увійти в курс справ. Я думаю, що він прекрасно знайомий з оперативною обстановкою, і його добре знають інші командири і вояки. Він користується повагою, авторитетом. Наскільки мені відомо, знову ж таки, я не є настільки утаємниченим всі ці процеси. А наскільки може змінитися? Ми ж розуміємо, скажімо так, я не знаю, як воно може змінитися, але всі ми знаємо, як воно має змінитися. І змінитися воно має якраз, вибачте, угу. Тут. Ми вас чуємо, не бачимо, але чуємо. Секунду. Пане Валентине, продовжуйте. Технічні негаразди. Якщо так можу говорити просто, то ми знаємо, що ми очікуємо. Ми очікуємо, що все-таки Збройні Сили України, проведуть успішну модернізацію, про що говорив і сам Залужний. Тобто всі ці підходи також будуть втілені в життя. І всі ми сподіваємося, що це зменшить, наприклад, втрати з нашого боку і посилить, збільшить втрати з боку нашого ворога. Що це дозволить провести ефективно мобілізаційні заходи, що, можливо, зміниться підхід до підготовки наших вояків. Бо це також дуже важливо, бо були нарікання з приводу того, що недостатня кількість підрозділів є достатньо підготовленими для того, щоб виконувати складні завдання. Ви правильно сказали, що ми всі знаємо, що має змінитися, в принципі, і будемо сподіватися, що це зміниться. Я вам дуже дякую за ваш коментар, хоч ми наприкінці включення вже вас і не бачили, але добре вас чули. Я нагадаю, це був Валентин Гладких, політолог.